У Києві відбулася щорічна церемонія нагородження Elle Style Awards 2017. Це одна з найпрестижніших премій у світі моди та стилю. Головний редактор журналу зазначає, українська мода сьогодні вийшла на світовий рівень. Я впевнена, що наші спеціалісти, наші дизайнери, яких покупають і люблять во всьому світі, це не сімнутний тренд, це тренд, який прийшов надовго. Тому я, звісно, в першу чергу ними дуже горжусь, і сьогодні ми будемо чествувати, собственно, самих, на наш взгляд, успішних людей в цій області. Цього року журнал Elle відзначив представників модної індустрії у більше ніж 10 номінаціях. Кращим співаком оголошено Дмитра Монатіка. Це симбіоз емоцій, непредсказуемих. Ну, во-первых, це дуже неожиданно. Мені було приємно, я сказав це на сцені, мені було приємно просто знаходитися вместе з людьми, які номіновані. Там дуже багато талантливих, інтересних вдохновителей, мечтателей. Церемонію нагородження цього року провели у приміщенні Національної кіностудії імені Олександра Довженка у декораціях однієї з вулиць Парижа.